директора, розкажіть, будь ласка, детальніше про акцію у Харкові. Доброго дня. Зараз у Харкові і центральної площі колона активістів правого сектору пройшла ходою до обласного управління МВС у Харківській області. Зараз вони перед центральним входом у управління вимагають відставки Арсена Авакова та кримінальної відповідальності для нього. Також вони вимагають зняття депутатської недоторканності з Михайла Ланіо, який, за їх словами, є основним винуватим у трагедії у Мукачево, у всіх цих подіях. І також активіст «Голос» скандують «Революція», але яка саме революція, вони не точні. Віктор, скажи, а як на це реагують правоохоронці? Чи все спокійно? І, тобто, кількість учасників збільшується, чи приєднуються до них звичайні громадяни? Тому що це є хода, наскільки я почула з твоїх слів. Ну, насправді, сказати про масове приєднання не можна. Зараз тут десь близько сотні, від сотні до 500 активістів правого сектору та звичайних громадян, але мітинг не збільшується суттєво. Охороняють мітинг близько 50 правоохоронців і вхід у обласне управління міліції, також десь 20 правоохоронців перекриті. Правоохоронці реагують досить спокійно, вони ніяких дій нічого не роблять, просто стоять, спостерігають за мітингом. Ну і далі, після того, як після будівлі МВС, де вони вимагатимуть відставки Авакова, що далі відбуватиметься на мітингу? Ну і треба сказати, що Харків – це є рідним містом міністра внутрішніх справ, власне, Арсена Авакова. Так, насправді активісти правого сектору заявляють, що акція безстрокова, і вони будуть пікетувати до того часу, як всі їхні вимоги, тобто кримінальна відповідальність для Арсена Авакова, кримінальна відповідальність для Михайла Ланіо, вони не будуть виконані або до того часу, як їхнє керівництво не надасть інших вказівок. Тобто вони планують страйкувати безстроково. Ну, якщо безстроково, то я так розумію, що це якась нічна варта. Чи помітив ти, можливо, якісь машини із наметами, скажімо, на Площі Свободи? Насправді, на Площі Свободи був виставлений один намет правого сектору. Сказати, що якось вони влаштовуються на ночівлю, поки що немає можливості, тому що намет звичайний, такий, у якому збирають зазвичай допомогу для Духу добровольчого українського корпусу. Також на Площі Свободи в нас є намет, в якому збирають, великий дуже намет, в якому збирають допомогу для військів АТО. Можливо, вони планують розташуватись там, але поки що планів щодо того, як вони будуть облаштовуватись на Площі Свободи і чи будуть взагалі, вони не озвучували. Я зрозуміла. Дякую, Віктор.